Пенсіонери за грудень отримають більшу пенсію. Згідно із законом про державний бюджет України на 2019 рік, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність із 1 грудня цього року, зріс із 1564 гривень до 1638. Не чув такого. І навіть якось і не дуже сподіваюся при нинішній владі, щоб таке відбулося. Я в газеті читала і по телебаченню чула. Ну, цей прожитковий мінімум, я думаю, що він не покращить нас, пенсіонерів, нікого. На 74 гривні. Чи 75, 74, по-моєму. Ну, але то не всім. Я думаю, там читала, що кому підвищать. Я сама не чекаю, що мені підвищать. Хоч і невелика в мене пенсія. Я не підпадаю там під ту категорію. Я вже прочитала в газеті. Та я робила типу на підприємстві бухгалтером, а ми там не того. Хоч маємо великий стаж, але пенсія так. Справді підвищать пенсії не всім. Перерахунку підлягають мінімальні пенсії, а також підвищення, надбавки та доплати, встановлені до пенсії, та які залежать від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це стосується ветеранів війни, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, жертв нацистських переслідувань та чорнобильців. Взагалі в області ми зробили біля порядка 198,5 тисяч пенсіонерів перерахунки. Як завжди, вони робляться в автоматичному режимі, без потреби приходити до пенсійного фонду, оскільки програма, яка пишеться на рівні Пенсійного фонду України, розсилається на всю область, вона зробиться, скажімо так, обрахування її, тестування, коли вона все гарно працює, доводиться до районів, автоматично робимо нарахування і, відповідно, вже на районному рівні йде друкування відомостей. Працюючих пенсіонерів зміни торкнуться лише після звільнення їх із роботи. Не перерахують пенсії також особам із фіксованою ставкою, дітям війни і додаткові пенсії постраждалим від Чорнобильської катастрофи першої, другої, третьої та четвертої категорії. Варто додати, за 2019 рік вже вп'яте перераховують пенсії. Перше ми робили це 65-річні в січні минулого року, цього року. Далі в нас йшла індексація пенсії в березні місяці, знову підняття прожиткового рівня з липня місяця і тепер підняття прожиткового рівня грудня місяця. Понад 260 тисяч пенсіонерів у Закарпатті і більше 10 тисяч пенсіонерів силових структур. У середньому місяць на виплату пенсій іде 670 мільйонів гривень. У зв'язку із перерахунком виплати зростуть на 8 мільйонів гривень. За 10 місяців ми заплатили 6,5 мільярдів, вірніше 6 мільярдів 500 мільйонів, за листопад зарахування 7 мільярдів 257 мільйонів. Тобто, як відчуваєте, яка сума приходить грошей на Закарпатську область на виплату пенсії. Разом з тим, сплата ЄСВ, які на сьогоднішній день адмініструє фіскальна служба або Державна податкова інспекція, набагато менша. В середньому область збирає порядка 350-360 мільйонів. Це 50% від потреби для виплати пенсій. Це пов'язано із недостатнім надходженням соціальних внесків, оскільки чимало громадян працюють неофіційно, чи за кордоном, або ж за мінімальну оплату. Тому бюджет пенсійного фонду дотується із державного. Загалом на 141 гривню збільшився мінімальний розмір пенсії за цей рік. У січні наступного року теж очікується перерахунок, закладений у бюджеті на 2020 рік.